Людина і навколишнє середовище – одне ціле. Проте надто заклопотане іншими проблемами суспільство наразі забуває про це. Так вважають члени гурту «Авіатор». Сьогодні вони вступили до партії «Зелених України». Цей крок, кажуть музиканти, обміркований. Наша задача не столько добавление поклонников, сколько обратить внимание на то, что мы хотим сказать. То есть сейчас для нас самым главным это, чтобы все остановились, задумались и решили для себя, что все-таки нужно беречь землю. Стати зеленими – ініціатива самих музикантів, стверджує глава партії «Зелених України» Володимир Костерін. Самые передовые люди, а это, как правило, артисты, ученые, журналисты, они зеленые. То есть мы знаем, что практически большая часть Голливуда зеленые. Сергій Зленко, Олена Кравченко, Ярослав Матяш, 24 години, телеканал «Томіс».